Якщо понад 8,5 тисяч українців хочуть повернутися додому, вони зареєструвалися у спеціальній програмі «Захист» Міністерства закордонних справ і вказали, що потребують евакуації. Таке розповів нині очільник міністерства Дмитро Кулеба. Дипломати шукають можливості відправити за ними літаки, утім не завжди це можливо, адже аеропорти у багатьох країнах світу або вже закриті, або готуються до закриття. Також є складнощі з пересуванням усередині країн. Усі, хто погодиться на повернення на батьківщину спецрейсами, попереджають, що вдома вони мають пройти обов'язкову обсервацію, тобто провести 2 тижні у визначених владою закритих приміщеннях. Повернення до України, організація цих рейсів буде прив'язана до здатності України забезпечити обсервацію тих громадян, які повертаються. Тобто, умовно кажучи, є у нас 1000 місць для обсервації. Ми спланували рейси на 1000 осіб, і 1000 людей приїхали. Відбули вони обсервацію, провезли додатково.